За крок від перемоги зупинилися футболісти Черкаського Дніпра у матчі проти Сум. Підопічні Вадима Євтушенка намагалися реалізувати протягом матчу низку вдалих атак і майже пробивали захист суперника. Втім, втримати свої ворота так і не змогли. Деталі у викладі наших кореспондентів. Запекла гра на зустрічних курсах. Черкаський Дніпро на виїзді протистоїть футбольному клубу «Суми». Команди обмінюються позиційними атаками і повсякчас йдуть в агресивний наступ. На старті черкащани дещо активніші. Гості кілька разів цілять у ворота суперника, втім безуспішно. Создали кілька опасних моментів. К сожалению, у нас дуже складно з забиванням. К сожалению, опять на последних минутах стандарты наши ворота. Перший тайм завершується нічиєю, що аж ніяк не влаштовує обидві команди. Другу половину гри ініціативніше розпочинають Суми. І вже за 5 хвилин створюють перший небезпечний момент біля воріт Дніпра. На полі видна була команда. Просто то, що касається нашої. Ребята старались і грали достойно. І уровень психології матча був для нас тяжелий, але, в общем-то, ми вже починаємо до цього привикати, що у нас кожна гра як останнє. На такий натиск з боку Сум черкасці відповідають низкою тривалих комбінацій у наступі. Підопічні Вадима Євтушенка намагаються перехопити ініціативу та пробитися до воріт суперника. Команди обмінюються гольовими моментами та без результату. Ми добились на останніх секундах. Хоча я вважаю, що результат, в моєму розумінні, не зовсім справедливий по цій грі. Особливо, учитывая те, що в другому таймі ми владели преимуществом. Ключовими у матчі стали додані хвилини. Суми йдуть в агресивний наступ і пробивають захист черкащан. Зрештою, відкривають рахунок 1-0. Відтак святкують другу у сезоні перемогу над Черкаським Дніпром. Наталя Кириленко, Вікторія Хамаза, Віка Спорт.